у нас це приїжджає так бабушка, там згоріла хата в її, а їй вже 86 років, так вона бідна за страху, на полі туди до родственника вийшла. Ну, правда, там її на полі знайшли ж уже ці русські. Вона два дні полежала і померла. Сусідів моїх розбило. Тоже ж ти їй газ там свистав, так ми забрали. Так ми разом у погребі 23 дні сиділи із зими. Там далі у нас к полю так взорвалася, казали, хатка, так згоріли і дітки маленькі були там. Ванька, Олешка і баба Света, і дід Олег, це вони були четверо погибли. Одного гражданського у нас снарядом убило. Стріляли тільки вони, діток оце наших цих воєнослужащих, це розстрілювали. Дарма, що дитя сказало, году 19-му було, що він срочник. Вони його перетягли і розстріляли дитяти. Люди ховали, є такі, що ховали по хатах плін наших уже ж тих ранених і все. Так як знаходили, забирали. Забирали і розстрілювали. Ми їх більше не бачили. А от такі трупи знаходили. І там у Кринці, як ото в нас кажуть, і там на фермі знаходили, і возле церкви теж вони стріляли наших, понаходили трупи. Багато забирали. Мені одна жіночка казала, що вона усі 23 дні ховала солдатика, признала, що це, ну, і сказала, що у мене це син інвалід і все на світі, і тільки вийшов він коли з погреба, коли наші прийшли. А на, тут, на Коровці, там не уберегли, там вийшли, і, в общем, зробили обиск, знайшли, забрали. І повели, а куди і що, і Бог його знає. Це ж потрощили, поламали усе на світі. Таке відчуття, що люди вік не бачили цивілізації. Ну, невже ж мало розворачуватися, треба в людей ото трощити все на світі. Вони хотіли, удивлялися, вони розговорили, що а у вас у селі ще асфальт є. Ну, так спасіба їм, уже у нас його немає. У сусіда 22 дні з хати виносили все, що можна. Перевернули, поворочали все на світі, там все на світі. У цих сусідів теж вже як не були, так все з хати виносили, брали. І подушки, і одіяла. Все на світі. Що знаходили, те й витаскували. Ну, були і в нас приходили, дивилися. Те є. Правда, боялися, щоб не знали, що діти, хлопці є, так і одежу їхню воєнну ховали. Та хто мог подумати, 21 вік, і це таке, щоб було? Та це в страшному сні не могло нікому приснитися. Ні, такого ніхто навіть не ждав. Навіть коли вже пішли розговори, що вроді би війна буде, і то ми, по правді сказати, ми не вірили. Не могли подумати, що це таке може бути.